Кожне село на Миронівщині має свою історію, свій колорит. І всі вони утворюють дорогоцінне намисто, складене із неповторних перлин, серед яких яскраво сяє село Юхни. Назва села не змінювалася з часу його заснування. Уперше Юхни в писемних документах згадується в 15 столітті, хоча за переказами йому більше тисячі років. Першим поселенцем став козак Шелест Юхим, що вірогідно і дало назву села. До складу Юхнів входить колишнє село Баші, засноване близько 900 років тому. Назва прийшла ще з часів Київської Русі, періоду нападів татаро-монгол. Зараз Баші є частиною села Юхни. Серед інших сіл району Юхни вирізняються своїм географічним положенням. Коли дивишся на село, складається враження, що ніби хтось спеціально натулив купу горбів, щоб потім на них забіліли хатки з садибами та внизу стрічками зав'юнились вулиці. У селі є два шкільних приміщення. В старому зараз навчаються тільки учні молодших класів. В цьому році їх 15-ро. До речі, в 2007 році стара школа відзначила столітній ювілей і радо вітала на своєму подвір'ї випускників різних років. В основному приміщенні школи, яке розташувалося вже на іншому пагорбі за ставком, сьогодні здобувають знання 28 учнів. Хоча дітей і небагато, але шкільна сім'я живе цікавим, насиченим життям. До речі, в нашому районі тільки в Юхнівській школі працює всеукраїнська дитяча громадська організація «Козаченьки». Гордиться школа і краєзнавчим музеєм «Світлиця», де зібрані пам'ятні експонати про минуле села, побут і звичаї селян. Все це збирали протягом декількох років учні, вчителі, допомагали батьки, старожили юхнів. Тому екскурсія до музею завжди викликає захоплення у відвідувачів, чи то самих школярів, чи гостей навчального закладу – села. Деякі давні традиції, звичаї не тільки залишилися на сторінках літопису села, а й стали невід'ємною частиною сьогодення. Так, споконвіку юхни славилися своїм особливим ставленням до коней, розводили їх, леліяли. Боже, яка ж це була велика підмога у господарстві. І теперішнього часу, незважаючи на глобальну механізацію сільськогосподарських робіт, багато юхнівчан мають у господі і живого помічника – коника, який, як і сотні років тому, працює в городі, в полі, перевозить необхідне збіжжя. Передається із покоління в покоління і велика працелюбність юхнівчан – любов до землі. В селі є сільськогосподарське підприємство «Азат Юхни», три фермерські господарства, працюють 48 індивідуалів, які самостійно обробляють свої земельні частки. Ну і звичайно ж, ще ж треба подбати і за город біля кожної хати. Ну а потурбуватися за все село, його людей, вирішити безліч повсякденних та глобальних проблем – такий обов'язок сільського голови Валентини Петрівни П'ятенко. Потрібно скрізь побувати, зустрітися з односільчанами, слідкувати за порядком. Це далеко не повний перелік того, що кожного дня необхідно зробити сільському голові. На території села розташований пам'ятник воїнам, що загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, не повернулися до рідної домівки. Кожного року, в День перемоги, юхнівчани приходять сюди на урочистий мітинг, щоб вшанувати пам'ять загиблих, віддати шану тим, хто став живим свідком грізних подій. В селі є все необхідне для задоволення потреб юхнівчан у повсякденному житті. Працює дитячий садок, фельдшерсько-акушерський пункт, відділення зв'язку та ощадного банку, магазини. Своє дозвілля молодь села проводить у сільському клубі, на сцені якого традиційно стають на весільний рушник закохані молодята. Красиве село. Щедрі, гарні люди, які прекрасні роботи, що створені їхні руками. Цього разу від усіх юхнівських майстринь нас дивували вишивки Мельниченко Алли Ростиславівни та Омельченко Світлани Петрівни.
минула ще один день села, щедрий здобутками його працьовитих, талановитих людей. І хочеться вірити, що і наступні покоління юхнівчан продовжать славну історію рідної землі. А книга літопису села ще довго поповнюватиметься радісними подіями і датами. Моє Юхни, ти гарне, як калина, в серцях людей безмежність доброти. Схиляюсь у священному поклоні, щоб наш не перевівся родовід.